Благословений ранок, брати та сестри. Я пастор Ігор. І сьогодні ми разом звернемося до Слова Божого, щоб отримати мудрість і натхнення на новий день. Розглянемо подію, описану в Євангелії від Іоанна 4:19, де жінка говорить Ісусу: «Пане, я бачу, що ти пророк». Повернувшись із міста після купівлі хліба, учні застали Ісуса, який розмовляв біля колодязя з жінкою сумнівної репутації. Вони були здивовані, бо в їхньому розумінні з нею не було про що розмовляти. Але Господь Ісус витратив багато часу на спілкування з самарянкою. Він почав з проханням пропити води, продовживши говорити про те, як треба поклонятися Богові, і закінчив відмінною промовою про стан її сімейного життя. Тим самим він сильно вразив жінку. Вона залишила свій водонос і пішла в місто говорити людям: «Ідіть, подивіться на людину, яка сказала мені все, що я зробила. Чи не він Христос?» Багато самарійців з того міста повірили в нього через слова, які засвідчила жінка. Ця історія показує нам, що навіть ті, кого суспільство вважає недостойними, можуть стати носіями великого Божого послання. Нехай це надихне нас бачити можливості для свідчення і служіння навіть там, де їх не очікуємо. Нехай Господь благословить вас у вашій вірі та дарує вам мудрість і сміливість, щоб нести Його любов і істину в кожному дні вашого життя. Амінь.